Шановні студенти, аспіранти, викладачі, усі співробітники Одеського національного університету імені Мечнікова. Сьогодні ми відзначаємо видатну подію в житті нашого університету, нашого міста, і я скажу навіть нашої держави, України. Ми відзначаємо сьогодні 155-ту річницю від дня заснування Одеського національного університету імені Мечнікова. Поява університету першого на півдні України здійснила значний вплив на інтелектуальне, культурне і громадське життя не тільки міста Одеси, але й сусідніх регіонів та країн. Треба віддати належне нашим попередникам. Вони розуміли, що розвиток міста і краю неможливий без випереджаючого розвитку освіти, науки, культури, а саме університету. Відтоді університет стає системоформуючим фактором і смислом нашого міста Одеси. Андрусов, Зелінський, Ковалєвський, Кондаков, Сєчинов, Умов, Успенський, Мечніков, Філатов, Гамов. Завдяки діяльності цих подвіжників університет піднявся до стандартів світової науки і відтоді намагається гідно підтримувати ці традиції. Сьогодні сприйняття нашого університету в історичному контексті уявляється композицією трьох хронологічно послідовних образів. Новоросійський університет дореволюційного типу від дня започаткування до 1920 року. Далі університет і чи вищий навчальний заклад радянського типу від 30-х років 20-го століття до початку 90-х років. І нарешті сучасний європейський університет, що здійснює активну інтеграцію у світову науку і прорив у майбутнє. Влада, як місцева, так і центральна, в Петербурзі, в Москві чи в Києві, завжди залишалася небайдужою до університету, до флагмана вищої освіти у суспільстві. Змінювалися уряди і навіть держави. Незмінною залишалась ідея університету. Проте це не означає, що сам університет не змінювався. Навпаки, його історія – це шлях невтомного пошуку і прогресу. Декілька революцій, дві світові війни, кардинальні ідеологічні перебудови. Проте університет вистояв і гідно пройшов всі випробування. Зв'язок часу не перервався. Закладений потенціал дав свої паростки. Університет сьогодні – це 11 факультетів, коледж, майже 10 тисяч студентів, 200 аспірантів, 87 кафедр, 150 професорів і докторів наук, 650 доцентів, кандидатів наук. Це наукова бібліотека, астрономічна обсерваторія, ботанічний сад, інститут фізики, гідробіологічна станція, біотехнологічний центр. Ми маємо розгалуджену систему міжнародного спілкування, міжнародні програми співробітництва більш ніж з 215 університетами світу, Європи. Зараз усі ми, викладачі, науковці, студенти, будуємо новий університет. Університет європейського типу і міжнародного рівня, який буде вбудований в глобальні мережі студентської та академічної мобільності, у циркуляцію наукового знання, освітніх траєкторій, інтегруватися до глобального наукового співтовариства. Якісна освіта сьогодні – це поєднання класичних традицій і сучасних освітніх технологій, високої кваліфікації професорсько-викладацького складу та безперервності освіти, процесу професійного розвитку фахівців в області фундаментальних, суспільних і гуманітарних наук, підготовку конкурентноспроможних на українському і міжнародних ринках праці випускників. Але головне надбання університету – це його колектив. Професіонали, патріоти, порядні люди. Саме з таким колективом ми переборемо усі негаразди. А наш університет, наш дорогий університет, класичний і сучасний, і далі буде йти по хвилях історії. Зі святом вас, дорогі мечніковці!